Привіт! Знову ж таки представлюсь, мене звуть Христя, і сьогодні я розкажу вам про Петрікор. А для початку, для статистики, я задам вам ось таке питання. Підніміть, будь ласка, руку ті, кому подобається запах після душу. Прекрасно, хороший результат. Ті, хто не підняли руку, відносяться до 4% людства, яким не подобається запах після душу. Отож, як ви вже зрозуміли по цьому питанню, Петрікор – це є запах землі після душу. Ось, і ми сьогодні поговоримо про таку тему, лекцію. Отож, до вашої уваги, 15 хвилин про Петрікор. Що ж це за слово таке цікаве – Петрікор? Але, в принципі, все ясно. Петрікор – запах землі після душу. Ніби все ясно, але тільки після деякого пояснення. Петрікор – воно слово ніби англійське, але «сі» і «ейч» видають не букву «ч», а букву «к». Тому це корінь ніби з грецького. Воно складається з двох слів – «петра», що означає «камінь», і «ікор», що означає таку своєрідну рідину, що текла в жилах богів за давньогрецькою міфологією. Саме ікор давав богам безсмертя, і всі люди смертні прагнули отримати це безсмертя. Але їм для цього потрібно було зробити дві речі – харчуватися нектаром і харчуватися амброзією. Але нектар не сік з м'якотю і амброзія не квіти, в яких більшості людей алергія. Ось. Але це було за Гомером. Це він розповідав. Отож, якщо дослівно, Петрікор – це така своєрідна кам'яна божественна кров. Все ясно? Нічого не ясно. Спитаємо в Гомера? Краще спитаємо вчених. Отож, в 1965 році двоє вчених, Ізабелла Джой Бір і Річард Томас, досліджували пустелю, верніше, рослини і їхню діяльність під час засухи в пустелі. Ось, вони побачили, що під час засухи деякі рослини виділяють спеціальні олії, які потім поглинає ґрунт. Після дощу ця олія випаровується і утворюється запах, нам добре відомий, після дощу, тобто петрікор. Першу цю свою статтю вони надіслали в журнал Natural британський і пізніше почали далі досліджувати це явище. Вони побачили, що рослини виділяють ці олії не просто так. Справа в тому, що, звичайно, що рослини розмножуються насінням зазвичай. Насіння це потрапляє у ґрунт, і під час засухи ці рослини виділяють олії. Ці олії не дають проростати раніше потрібного часу насінням, рятуючи їх від проростання і засихання, звичайно ж. Після дощу ці олії випаровуються і дають змогу прорости насінню. Це все, що вони написали насправді. Тому петрікор було на той час не дуже досліджене явище. Вже в 2015 році Масачусетський технологічний інститут, верніше його науковці, вирішили перевірити і дізнатися, що саме є петрікором, його чинники і складові. Вони за допомогою високошвидкісних камер записали сам цей процес петрікору. Але для початку вони взяли 28 проб поверхні, 12 з яких інженерні матеріали, типу асфальту, бетону, і 16 проб ґрунтів. Це були клумби біля цього інституту, пісок з місцевого пляжу і мул з річки. Вони, знову ж таки повторюсь, за допомогою високошвидкісних камер записали це явище. Крапля води падає на поверхню і під її дією, під її тиском, повітря виштовхує ці олії і утворюється аерозоль. Ось ми можемо побачити зараз цяточки, які виходять після удару. Ось. Ось так утворюється петрікор. Але знову ж таки, вони показали інше, що до складу петрікора, верніше, ну знову ж таки, запаху,
відноситься не тільки олії, а є ще інші чинники цього запаху. Найперше – це бактерії типу синьо-зелених водоростей, тобто ціанобактерії. В них є такий продукт життєдіяльності, як геосмін. І саме геосмін дає запах більш характерний. Ми, до речі, можемо почути сильний запах геосміну, якщо зайдемо в землистий льох. Ось, також одним із інгредієнтів являється актиноміцети, верніше їхні спори. Вони розмножуються, верніше, живуть в ґрунті і розмножуються спорами. Ці спори відкладаються десь в ґрунтах, і дощ за допомогою аерозолю його вибиває з землі, і знову ж таки розповсюджується запах. І наступне, що вони відкрили, неприємний факт, що разом із оліями, геосміном і спорами актиноміцетів випускаються і віруси. Але вони, звичайно ж, запаху ніякого не мають. Тому, в принципі, це пояснює той факт, чому ми маємо найбільший шанс захворіти під час вологої погоди, а не в суху погоду чи там навіть в мороз. Тому давайте наступне розглянемо безпосередньо самі чинники Петрікору. Найперше, чинниками Петрікору є дощ, але не абиякий дощ. Дощ має бути дрібний або помірний. Сильним дощом аерозолі просто проб'є до землі. І ми не почуємо цей запах, тому що він не буде розповсюджуватись. Наступне – поверхня, ґрунт та деякі інженерні матеріали. І обов'язково, щоб вони були порості або з мікротріщинами. Засуха. Тому що саме це впливає на виділення рослинами олії. Олії рослин безпосередньо і бактерії типу синьо-зелених водоростей або ціанобактерій, актиноміцети безпосередньо їхні спори і віруси, але віруси на запах ніяк не впливають. Насправді от термін Петрікор став популярний серед людей після виходу в 2011 році серії «Доктора Кто», де дуже часто в одній із серій «Дружина доктора» використовувалось це слово. І вже після цього вже натхненні науковці з Масачусетського інституту почали перевіряти цей факт і більш детально досліджувати. Багато хто з людей також говорить, вийшовши на вулицю після дощу, цей прекрасний запах мокрого асфальту, або «Боже, як прекрасно пахне цей озон!» Насправді, це не є Петрікор. З одної сторони, озон може бути присутнім в Петрікору тільки якщо після засухи пройде дрібний або помірний дощ і буде блискавка. Тоді в цьому запаху може бути присутній озон. Сам по собі цей запах не можна назвати озоном. На рахунок мокрого асфальту. Сам запах мокрого асфальту є Петрікор, тому що безпосередньо в асфальті знаходиться геосмін, але він буде запах мокрого асфальту і запах після дощу, наприклад, в лісі, буде набагато відрізнятися, тому що до цього запаху, крім геосміну, буде також входити і хімічні елементи, сполуки, які знаходяться безпосередньо в асфальті, тобто смола навіть та сама вплине. Насправді, останнє, що я хочу вам сказати, що не потрібно думати, що всі прості речі є простими. Вони є цікавими, їх можна дослідити з різних сторін і побачити, що ви помилялися, і можна знайти багато цікавого в звичайних речах, так само, як я знайшла в Петрікорі. Тому ось ви знаєте, що таке Петрікор. І я даю гарантію, що багато з ваших друзів навіть не знають, що це таке. І у вас є шанс розповісти про це. З вами була Христя Венгер. Це було 15 хвилин або не 15 хвилин про Петрікор. Живіть і процвітайте. Дякую за увагу. Питання? Дякую. Христь, ти багато розказувала про цю лекцію, казала, що ти готувалась. Може, ти знаєш, чи хтось пробував вивести цей Петрікор, цей запах штучно? Там, зробити якусь туалетну воду з нього чи ще щось? Ну, дивись, для початку, для туалетної води
повинна бути речовина, яка буде утримувати цей запах. Ну, взагалі, я знаю, що є схожі якісь запахи, типу мокрого дерева, мокрого асфальту, але я не пам'ятаю, що це за фірми. Їх виводили, але не за допомогою того, що крапля дощу падає на поверхність. Типу, вони якось іншим способом це робили. Дякую за запитання.